Він там захищає батьківщину, а я тут готуюсь до весілля. Аліна Кізірян та її чоловік Олег – переселенці з Гуляйполя. З 2016-го він боронить Україну. Про підготовку до освідчення розповідає стисло. Як готувалися до освідчення, пані? 20 років. Він подзвонив і каже, я все зрозумів, я переоцінив, я став іншою людиною. Війна міняє цінності, ти будеш моєю дружиною. Так і все. Побралась пара у 20-ту річницю знайомства. Племінниця захисника Олександра Безбородько розповідає, дуже переймалися, що командування може не відпустити чоловіка на весілля. До останнього його не відпускали, і тому ми всі були дуже на нервах, щоб це весілля все ж таки відбулося, тому що ми його дуже і дуже довго ждали. Наречений каже, відпустку дали на 5 діб, після чого він повернеться на передову. Втім, з коханою вже будують плани на майбутнє у переможній Україні. Ми плануємо жити в переможній Україні під мирним небом, в незалежній нашій квітучій батьківщині. Ми плануємо жити в щасливій родині, ми плануємо дітей, ну і щоб все було у нас добре, у нас і у всієї України. Крина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.